В ефірі новини на відкритому, у студії Яна Степаненко. І про головні події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. З'явився дизайн-проєкт нового терміналу аеропорту у Дніпрі. Пішли на канікули. Депутати Дніпровської міськради провели останню в цьому році сесію. Аби не повторилася Одеса, дніпровські рятувальники перевіряють дитсадки та школи. Сьогодні останній день збору подарунків на фабриці Миколая у Дніпрі. Зібрав святкову скриньку і відкритий. І про все це більш детально. Функціональна будівля та стильний дизайн. З'явився перший дизайн-проєкт нового терміналу аеропорту у Дніпрі. Візуалізацію підготувала австрійська консалтингова компанія, яка має міжнародний досвід підтримки подібних інвестиційних проєктів. До розробки дизайну її залучили харків'яни, які будуватимуть міжнародний та VIP-термінали. Злітно-посадкову смугу будуть проєктувати та зводити державним коштом. На це вже виділили понад 1 мільярд гривень. Несправні електропроводка чи електроприлади. Швидше за все, це причина пожежі в Одеському економічному коледжі, яка сталася 4 грудня, зазначили в поліції Одеської області. Рятувальники закінчили ліквідувати наслідки пожежі, яка забрала життя 16 людей. Сім'ям загиблих виділять по 200 тисяч гривень. Будинок, де сталася пожежа, може обвалитися, тому його планують законсервувати. Аби не повторилася Одеса, входи та виходи до приміщення, вогнегасники, план евакуації при надзвичайній ситуації. Дніпровські рятувальники перевіряють дошкільні заклади та школи. Наразі завітали до дитсадка номер 261. На перевірці побувала й наша знімальна група. Відчинені в робоче время, але вони трішки не співпадають з правилами пожежної безпеки, тобто ширина проходу становить 78 сантиметрів, висота становить 1,93 м. Повинна бути? Потрібно бути 80 сантиметрів мінімальна, висота повинна 2. Інспектори вже вдруге перевіряють приміщення на відповідність правилам пожежної безпеки. У перший раз не вистачило вогнегасників і не було відповідних наклейок плану евакуації. Дошкільний заклад недоліки усунув, однак не всі, як з'ясували ДСНСники. Шляхи евакуації не відповідають правилам пожежної безпеки України. Також допущені пороги на шляхах евакуації. Плани евакуації не відповідають також правилам пожежної безпеки. На них не вказані всі знаки, які повинні, де повинні знаходитися вогнегасники. Завідувачка дитсадка бідкається. Заклад збудували більш ніж півсторіччя тому. Конструювали його відповідно до вимог безпек того часу. Тому вузькі проходи та пороги – найбільша проблема. На сьогоднішній день сесія міської ради затвердила те, що в нашому закладі банком реконструкції і розвитку будуть проводитись роботи, в тому числі і по розширенню дверей, і доведення порогів до тої висоти, яка необхідна для усунення цього заходу. До кінця цього року рятувальники планують перевірити всі садочки, школи та торгівельні центри Дніпра. Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Остання в цьому році сесія Дніпровської міськради. Депутати розглянули фінансово-бюджетні питання, проголосували за створення медичних центрів та присвоїли звання почесного громадянина Дніпра Михайлу Мельнику. Детальніше про сесійний день депутатів – наш Микита Доброславський. Перед міською радою чергова акція. Її влаштувала правозахисна громадська організація. Активісти під будівлю принесли манекен депутата – найзатятішого прогульника засідань. Ми сьогодні сюди прибули стосовно такого собі депутата Дніпровської міської ради, стосовно пана Мішалова. Наскільки нам стало відомо, він не з'являється на засідання ради. Вже з 12 засідань він не з'явився на 11. Тому ми вирішили таким чином влаштувати флешмоб та привезти сюди його
так би мовити, манекен. Поряд інша акція. Мешканці Дніпра проти реорганізації лікарні номер 2. Її мають об'єднати з іншою лікарнею. Люди вимагали призупинити злиття медзакладів. Хочуть провести реорганізацію второї больниці, тобто змістити вторую і п'яту поліклініки дитячі. Я не згодна з тим, тому що вторую дитячу закроють. Я тільки родила, у мене з'явився дитина, і я хочу водити в вторую дитячу больницю цього дитина. Тобто, коли закроють, куди я буду водити його? Об'єднання медзакладів Дніпра депутати обговорювали найжвавіше. Профільна комісія аргументувала, що рішення приймається на вимогу галузевої реформи. Її другий етап стартує 1 квітня 2020-го. Реформа центральна утверджена при супругу. І от це реформування второї вторичного звіна їй придумано. Не согласовувалось ні з ким, не визивали наших великих врачей, яких в країні багато. Вот таку зробили реформу. Ми повинні зробити так, щоб, внедрив цю реформу, у нас не страдали головне – больні. Прийняте депутатами рішення передбачає реорганізацію 8 медзакладів. В результаті їх буде 4. Зміни торкнуться другої лікарні і поліклініки. Також лікарень номер 1, 5, 6, 9, 15 та 16. У профільній комісії запевняють, жодного працівника та відділення не скоротять. Якість послуг не постраждає, а місто зекономить приблизно 30 мільйонів гривень. От ми прийшли до необхідності об'єднання, тому що крупні лікарні, у них складывается все оборудование двух больниц, и плюс дооснастить надо, то есть им будет легче заключить договор с НСЗУ. Это всегда многопрофильные больницы легче, чем монопрофильные, и у них есть то оборудование. А деньги, конечно, если нам надо дооснащать 4 больницы, гораздо проще, чем 8. Під час сесії депутати проголосували за продаж 20 комунальних об'єктів. Їх через систему «Прозоро» виставлять на аукціон наступного року. Удостоїли званням почесного громадянина міста і директора українського театру одного актора «Крик» Михайла Мельника. В 2019 году, вне зависимости от разных подходов, вне зависимости от каких-то партийных, может быть, вказивок или политических предпочтений, или альтернативных точек зрения на видение развития города, но депутатский корпус работал в основном плодотворно. Микита Доброславский, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Шанс на щасливу сім'ю. Медики обласної лікарні Мечникова приїхали на огляд до будинку дитини, де виховуються діти з інвалідністю. Перевіряли малюків з десяток спеціалістів, аби призначити потрібне лікування. Впевнені, це допоможе дітлахам швидше знайти батьків. Подробиці дізнавалася наша Олександра Філь. Полноценным человеком. Вот. Хороший мальчик, а имел такую проблему, которая не позволяла нормально говорить и кушать. Наш выдающийся хирург это все устранил, и все, это все позади. Денису 4 роки. Тиждень тому хлопчика прооперували. В нього було незрощення піднебіння. Он будет говорить, у него не будет никаких проблем по нашей патологии. Тому що ми зшили все, що необхідно, щоб функція відновилася. У будинку дитини 105 вихованців до 4 років, 30 з них з інвалідністю. Це діти з різними патологіями та народжені ВІЛ-інфікованими матерями. Всі лучші лікарі лікарні Мечникова сьогодні приїхали для того, щоб оказати допомогу дітям, домам, малютки. Вони тут найтяжчі, з народженими патологіями. І лікарі, педіатри многих спеціальностей дають консультації і по слуху, і по неврологічним проблемам, і по оперативним вмішательствам. Директорка будинку дитини каже, кандидати на батьківство не бажають всиновлювати дітей з вадами. Лікування дає малюкам шанс знайти сім'ю. Ми проводимо огляди, потім ми робимо для кожної дитини індивідуальний план розвитку. І згідно цього плану ще возимо дітей на консультування до лікарні, проводимо і лабораторні обстеження цієї лікарні, і оперативне лікування. Лікарі оглянули понад півсотні дітей, 11 прооперують. 15 малюків, яких прооперували останнім часом, вже знайшли родини. Олександр Філь, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Обухівська селищна рада роздає землі незаконно. Про це заявляють місцеві активісти та навіть показують місця, де вже йде будівництво. Що ж там відбувається, розбиралися журналісти «Відкритого».
Ми приїхали до Обухівки, бо тут земельні війни. Нас зустрів громадський активіст Сергій Шляхов. За його словами, нинішня влада незаконно роздає землі по всьому селу. Розподіляє навіть берегову лінію вздовж річки Оріль. Конкретних цифр нет, тому що у місцевої адміністрації з документами повне відсутствие йде. Тобто є виділена земля, є невиділена земля. От вони... Поки була можливість, все це діло продавали. Йдемо до селищної ради, аби запитати у представників влади, чи правда все, що їм закидають громадські активісти. На місці заступник голови. Він відповідає на питання гостей та каже, землю розподіляють на законних підставах. Та за його словами, головна проблема в тому, що в селищі все ще немає генерального плану, бо його розробка селищній раді не по кишені. Та нема такого, нічого не робилося, ні план розвитку, ні планів ніяких, ні плану зонування. Чому ми почали цю роботу робити? В інституті землеустрою я був з директором особисто балакав. Вони, в їх є ліцензія на виготовлення має встановлення, теж це десь порядка 400 тисяч. Молода дівчинка нова, ми з нею общалися. Десь теж ще 400 тисяч. Ну, після того, як буде генеральний план, вона так не сказала. Правильно, це зрозуміло, але ви кажете, що ці посіло ці етапи розтягнуться року, тягнуться. Так, вони тягнуться. Активісти із представниками влади вирушають на берег річки Оріль. Там земельну ділянку готують під будівництво. У нас конфліктна ситуація по земельному участку, якому із цих всіх? От ці. Но они написали в прокуратуру на все, правильно? И по глухому 20, там не знаю, кто им так... Ну вот, публично-кадастровая карта. Ну вот эти, вот, они 8 вырезки. Лежат, да. Вот это 2, 4, 6, 8? 8, да, 8. Вырыли ров, там стоит насос, то есть это для подачи воды. Соответственно, была нарушена структура реки. Будет заболочивание, у нас и так все речки цветут. Територію не під себе. От сразу починає камишка сіть, дерев'я, пісок от ви завезли, вже видите себе під пляж. Потім огородять забор і людям доступ буде перекритий. Активісти планують звернутися до правоохоронців за роз'ясненнями щодо розподілу земель в Обухівці. Аліна Мирко, Олександр Петров, Open News, телеканал «Відкритий». Марс не за горами. Дніпровські інженери створили унікальний двигун, який здатен вдвічі скоротити час космічних експедицій. Інновація не має аналогів у світі. Працює за допомогою вакууму, сонячної та ядерної енергії. Деталі космічного проєкту дізнавався Микита Доброславський. Цей двигун не використовує паливо. Джерело його енергії – сонячні панелі або ядерний реактор. Двигун переганяє космічний вакуум з величезною швидкістю і створює тягу, достатню для переміщення апаратів у космосі. Тут ключі електронні, тут все складно. І от ця колебательна система приходить з допомогою внутрішнього істочника електричної енергії в дію. Вона деформує вакуум і починає її ускоряти. И, значит, в одно отверстие она, как говорится, втягивается, влетает, а из другого отверстия, тут сплошной канал, вылетает. Таким образом образуется струя реактивная, а устройство приобретает ускорение в другую сторону. Розробники кажуть, двигун зможе забезпечити дальні наукові космічні польоти і переміщувати вантажі в космосі, навіть до Марсу. Проєкт також дозволить надати космічний сервіс, збір космічного сміття та ремонт апаратів. Следующий етап, який покаже, а как это заработает? Это выход в космос. Да, это еще ближайший космос, да, это в пределах орбиты Земли, где уже вакуум, он уже натуральный вакуум, вот, уже не тот, который мы создаем в лабораторных условиях на Земле. За словами розробників, перевага проєкту – мінімізація запасів палива для дальніх польотів і більш комфортні експедиції для освоєння космосу. Дуже нестандартний проєкт. Ізначально ми його взагалі не хотіли розглядати і як-то з ним працювати, але через час, осознав його цінність, сформували достатньо професіональну команду і почали розвивати. Команда розробників працює майже 5 років. За цей час прототип мав 3 модернізації. Фінальну розробку представили на 70-му міжнародному астронавтському конгресі у Вашингтоні. Зараз дніпровські конструктори укладають угоди з іноземними компаніями на випробування інноваційного двигуна. Микита Доброславський, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».
У Дніпрі відкрилася соціальна кав'ярня. Тут продають випічку, яку виготовляють незвичні пекарі, а матері-одиначки. Придбати каву та їжу можна із собою. Посмакувала і наша знімальна група. Ця маленька кав'ярня має на меті велику ідею. Тут продають смаколики, що випікають матері-одиначки. Жінки не мають власної домівки і мешкають у притулку. При ньому є пекарня, у якій створюють борошняні вироби. Ми продаємо печенье, яке виготовляють мами. Мами проживають в приюті, вони виховують дітей самостійно. І рядом з цим приютом ми построїли невеличкий цех, в якому вони можуть працювати, реалізовувати себе. Кав'ярню відкрили за 3 місяці. Власники кажуть, аби привести до ладу приміщення, працювали цілодобово, ремонтували, фарбували. Наразі в закладі чимало відвідувачів. В названні заложена ідея горизонталь. Це о том, що всі рівні, незалежно ні від чого. От, в принципі, ні від чого. І при цьому всі різні. Это мы попытались отобразить, насколько это возможно, даже в нашем маленьком меню. То есть каждый человек, который предпочитает разные вещи, он что-то для себя найдет у нас. Крім того, кав'ярня не тільки соціальна, а й екологічна. Тут по максимуму відмовились від одноразового пластикового посуду та перейшли на паперовий. Марія Бондар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні останній день збору подарунків на фабриці Миколая у Дніпрі. Працює вона вже 10-й рік поспіль і збирає подарунки для діточок із малозабезпечених сімей. Долучитися до акції могли всі бажаючі. Зібрав святкову скриньку і телеканал «Відкритий». На телеканалі «Відкритий» готуються до Дня Святого Миколая. Вже 2-й рік у скриньку збирають іграшки для дітей, які опинились у складних життєвих ситуаціях. Долучилася до акції Тетяна Остролуцька. Сьогодні я відправляю до скриньки ось таку ляльку і пістолет. Впевнена, що їх отримують дітки, які увесь рік були чемними і слухняними. Загалом я вважаю цю акцію чудовою ініціативою, завдяки якій діти продовжують вірити в новорічне диво і розуміють, що Миколайчик про них не забуває. Сьогодні останній день, коли скриньку подарунків можна доставити на фабрику. Тож відвозимо її і ми. Ірина працює на фабриці Миколая вже 6 років. Складає святкові подарунки. У них іграшки, канцелярські приладдя та солодощі. Щодня жінка збирає кілька десятків таких пакунків. Вважає, кожен подарунок має дістатися того, хто дійсно його бажає. Ми координуємо тут збір іменно пакетиків. И смотрим, на некоторых лейбочках у нас пишется пожелание деток. Допустим, кто-то любит куколку, кто-то любит конструктор, кто-то мечтает о динозаврике. На фабриці до свята готувалися кілька сотень волонтерів. Дніпрян надихнули львів'яни, які проводять таку акцію вже 19-й рік. Подаруночки волонтери віддають діткам власноруч. Ми ще все-таки шукаємо волонтерів, які поїдуть до діток на розвози, які привітають дітей з цим святом. Але у усьому іншому можемо сказати, що акція вже вдалася. У нас є дуже багато подарунків. Дякуємо усім, хто долучився, дякуємо усім, хто ніс ці подарунки. У нас є їх достатньої кількості для того, щоб привітати кожну дитину. Вже завтра волонтери почнуть розвозити сюрпризи. Цьогоріч помічники Миколая планують привітати зі святом майже 2000 дітей. Марія Бондар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з «Відкритим» і до наступної зустрічі в ефірі.